Про військову допомогу і не тільки поговоримо далі. Гість нашої студії сьогодні Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, дякую, що прийшли в нашу студію. Дуже раді вас бачити. Доброго дня. Пане Денисе, власне, 20-й Рамштайн. Засідання, яке, мені здається, дуже багато внесло в розвиток і нашого ОПК, і взагалі військової допомоги. Як ви оцінюєте цей майданчик, які в ньому були і плюси, і мінуси? Ну, зараз, якщо казати про те засідання, яке було вчора, то воно відбувалося на тлі поновлення допомоги від США до України. І це була головна тема, яка, в принципі, і створила усю направленість цієї дискусії чи розмови, яка там була. Тобто поновлення допомоги, і відтак ми, значить, переходимо в новий статус, в новий етап для того, щоб ця допомога йшла в розпорядження Збройних сил України. Оголошені пакети, довгостроковий пакет, пакет моментальний, який, значить, зараз буде відновлювати можливості, і він є нагальним. І той пакет, який, значить, на майбутнє буде поповнювати можливості Збройних сил України. Тобто, ну, от ці основні теми, які були щодо Рамштайну. Якщо загалом дворічний, скажімо так, ювілей, не ювілей, річниця, як там можна сказати. Будемо сподіватися, що ми не йдемо до п'ятирічного ювілею цього Рамштайну, що раніше буде нагода закрити цю історію. От, але 2 роки показали, що це майданчик, який стимулює, тобто він створює співробітництво. Це коаліція країн, яка допомагає Україні. Тобто всі питання стосовно допомоги Україні, нагальних потреб, перспектив вирішуються на Рамштайні. От ви сказали слово «коаліція». І в цій коаліції присутні не тільки країни НАТО, але й інші країни. Чи може взагалі цей майданчик для нас замінити допомогу від НАТО? Ні, ну це різні речі. Бо в цій коаліції є країни, які поділяють цінності України, взагалі поділяють цінності того світу, до якого ми себе відносимо. Це не може замінити НАТО жодним чином. Ну, бо я ж ще раз кажу, що очевидно, коли закінчиться війна і відпаде необхідність цій підтримці, цій допомозі, ну і коаліція, відповідно, вона очевидно завершить своє існування, але лише коли закінчиться війна. А от НАТО, воно і далі буде продовжувати функціонувати. І будемо сподіватися, що Україна приєднається до цієї структури. Які ключові такі моменти ви б відзначили за ці 2 роки? Ну, тут треба розуміти 2 речі. Перше, допомогу Україні надають країни. Коаліція Рамштайн, вона координує. Тобто, от є допомога, є потреба України, є дискусії щодо цих потреб. І все це акумулюється під час вирішення питання на цій коаліції. Тобто, це майданчик, це... Ну, клуб – погане слово, ну, все-таки давайте називаємо майданчиком, платформою, де вирішується питання стосовно допомоги Україні. В принципі, вона працює. Так чи інакше, ті чи інші потреби там підіймаються, і вони доходять до адресатів. 54 країни. А чи міг би цей майданчик закумулювати більшу військову підтримку для нас і надавати більше зброї? Ну, не буває, скажімо так, меж ідеалів. Можливо, все можливо. От зараз ми кажемо стосовно систем Петріот, то, зокрема, 7 батарей, а чому не 25? Їх ж більше, ніж 7. Тобто скрізь можна вимагати більшого, і скрізь можна до більшого йти. Стосовно останнього, ви вже трошки про це сказали, стосовно останнього зібрання в форматі «Рамштайн», наскільки взагалі він потужний, цей пакет допомоги, і наскільки він здатен змінити ситуацію на фронті? Який з них? Останній. 6 мільярдів? Так. Ну, він не здатний наразі змінити ситуацію на фронті, оскільки він не перспективу. Там вже сказано, що це закупівля, це укладання контрактів на те, на виробництво певних матеріалів, техніки, озброєнь, ракет для потреб Збройних сил України. Тобто вони будуть надходити по мірі того, які будуть виготовляти. Через тиждень, через місяць, через 2 роки. Тобто це буде постійне накопичення. Це на перспективу. Відразу воно не змінить жодним чином ситуацію на фронті. Змінювати ситуацію на фронті будуть ці пакети, які будуть надходити ад-хок, тобто планові. Мільярд, от те, що нещодавно було оголошено, потім ще мільярд, там, ще інші пакети. Оце от спеціально для того, щоб змінювати ситуацію на фронті. А як ви вважаєте, яка взагалі зараз потреба на фронті? Якого озброєння ми найбільше потребуємо? Всього. Всього, що необхідно. Снаряди різних калібрів, ракети. От, зокрема, ми кажемо про ППО.
ми чомусь з вами концентруємося на Петріотах, так? Тобто як засіб, який допоміг би збивати балістичні ракети, швидкісні повітряні цілі. А чому ніхто не згадує от, в широкому сенсі про фронтові системи ППО? Наразі зараз ситуація на фронті така, що противник літає за допомогою штурмовиків Су-25 над оборонними порядками наших військ безпосередньо над лінією бойового зіткнення. І нема зараз систем ППО, які могли б упередити це. Тобто є нестача фронтових систем ППО, зокрема, якщо ми кажемо про ППО. Про боєприпаси вже взагалі там розмови оточаться. Тобто тут і потреба в цьому є. Чому це питання не вирішується? Ну, воно вирішується, зокрема. Але буде поступово і треба чекати. Ну так, безумовно. Ми зараз кажемо про те, що поновлюється допомога від США. А це була майже половина, от 100%, які, в принципі, Захід нам надавав. От, якщо ми беремо яблуко, розділяємо навпіл, то допомога США – це була половина цього яблука. От уявіть собі, от половина яблука зникла, і яким чином, значить, нам було витримувати цю паузу. Звернулося до Європи, Європа почала нарощувати виробництво. Там потужний потенціал. Там значні можливості щодо виготовлення зброї, різної зброї. Тобто там і в Чехії є потужності, і в Болгарії є потужності, в Німеччині там ми знаємо, і у Франції. Ну, Велике Британія – це не Євросоюз, так чи інакше, але все одно вона бере участь дуже активно. Але потрібно їм розігнатися. Тобто зараз йде розгін європейської промисловості, але без допомоги Сполучених Штатів Америки, ну, неможливо покрити ті потреби, які зараз є. Ви згадували системи ППО «Петріот», але от, власне, в своєму пакеті допомоги Сполучені Штати нам не надають ці системи. Вони надають ракети, але самі системи не надають. Більше схиляють Європу для того, щоб вони нам передавали ці системи. Чому так? Ну, найбільше систем «Петріот» у США. Їх 60 батарей нараховується в різних навіть точках земної кулі, там не лише на території США. Ну, очевидно, вони хочуть залучити більшу допомогу. Тобто, і не лише за рахунок США, а за рахунок і Європи. Але ми бачимо, що в Європі немає такого значного бажання ділитися цими «Петріотом». Греція відмовляє, Іспанія відмовляє. Ну, Німеччина зараз намагається залучати допомогу. Будемо сподіватися, що вдасться все ж таки когось, значить, на це заангажувати. Але з «Петріота» там ситуація доволі складна, оскільки ці системи, вони продемонстрували свої можливості і продемонстрували свої потужності. Зараз європейці це оцінили. І вони не хочуть з ними розставатися, оскільки вони розуміють, що, в принципі, може бути загроза, в тому числі і повітряна. І вони таким чином це і умовлюють, що от нам, у нас їх мало, нам вони потрібні, вони нам цінні, тому, от, вибачте, дамо вам ракети, дамо вам все, що хочете, але не «Петріоти». Тому, очевидно, я схиляюсь до того, що так чи інакше доведеться американцям з нами ділитися. Але допоки вони до цього ще не дозріли. Коли Сполучені Штати оголосили про надання нам військової допомоги, в Білому домі заявили, що ця допомога прийде в Україну, ну, в найкоротший термін, найближчі дні. І ми вже бачимо, що росіяни намагаються зламати логістичні маршрути і починають бити по залізничних вузлах. Як ви вважаєте, чи зможемо ми захистити цю логістику? Як ми в даній ситуації маємо діяти? Ну, це питання, насправді, не лише Збройних сил України. Це питання кожного з нас. От, припустимо, бачимо ми переміщення десь на дорозі, на трасі там Львів-Київ чи Київ-Львів. Бачимо переміщення військової техніки, наприклад, так? Ну, там не треба зараз відразу робити селфі, слава ЗСУ, смерть ворогам. Відразу на Фейсбук, на Тік-Ток, Телеграм, от дивіться, значить, для наших котиків йде військова потуга. Через хвилину, ну чи не через хвилину, а може бути таке, що буквально після цього прилетить ракета на ці, значить, на це скупчення військ і військової техніки. Тобто це, в принципі, залежить від нас з вами. От подібні речі і подібні, скажімо так, перестороги. Але, безумовно, це і питання контррозвідки, це, безумовно, і питання охорони. Це питання і військових, яким чином захистити переміщення цих сил та засобів. Так, дійсно, ворог зараз б'є по логістиці. Він чудово розуміє, що зараз вікно можливості зачиняється до нього. Цей наступ, який зараз є на Сході, він верстався і він планувався з огляду на те, що була пауза в передачі цієї допомоги. Тобто вони розраховували, що ця пауза буде продовжуватися далі, там, бажано до виборів президента США.
І за цей час вони хотіли створити такі умови, що ми там або сядемо за стіл перемовини, запросимо миру на тих умовах, які вони хочуть, або будемо далі стікати кров'ю без боєприпасів і без цих можливостей. Ну, наразі їхні плани зараз не справджуються, допомога йде, і тепер вони хочуть спинити цей потік, вони хочуть його затримати для того, щоб у них було більше часу. Ще стосовно формату «Рамштайн», власне, ця коаліція зробила кілька таких дуже важливих кроків. Це була і танкова коаліція, потім ми пам'ятаємо, коли нам надали танки. Ще пізніше була коаліція літаків, які ми поки що не отримали. Після цієї останньої зустрічі «Рамштайн», яка ймовірність, що це питання надання нам F-16 все-таки підштовхнеться? Ну, от ми з вами казали про те, що це платформа, так, для вирішення різних питань. От на цій платформі почали виникати ці коаліції, про які ви згадуєте. Танкова коаліція, коаліція артилерії, коаліція дронів, коаліція ППО Німеччина очолює, коаліція там реактивної артилерії, літаків і так далі. Те, що F-16 будуть в Україні, там жодних сумнівів нема. Ми зараз бачимо, є і навчання, зараз є і конкретні кроки. От якщо ми згадаємо про передачу керованих авіаційних бомб від Великої Британії, то це бомби для F-16. Я ж не чув, і ви так само не чули про те, що під цю зброю щось перероблялося для радянських винищувачів і радянських бомбардувальників. Ні. Це, очевидно, вже вирішується питання обвісу для F-16. Так само ми чули про те, що в ці пакети допомоги входять ракети «Повітря-повітря» і «Повітря-земля». Так. Так само, очевидно, це вже підготовка до оснащення F-16. Тобто, вже наші партнери готують ситуацію, готують ґрунт для того, щоб ці літаки F-16, вони функціонували як платформа. Багатофункціональна платформа, яка може використовуватися і для ударів по землі, і для повітряних боїв, і для, можливо, навіть ударів по надводних цілях. Ми ж знаємо, що цей літак, він, в принципі, може оснащуватися і ракетами протикорабельними. Тому я думаю, що питання часу. Ну, кажуть, там, літо, початок літа. Я думаю, що якраз от в найближчі там пару місяців, 2-3 місяці літаки перші вже з'являться у нас. От ви кажете, початок літа, кінець літа, але раніше була інформація, ще в минулому році, що ці літаки можуть надійти і в кінці 23-го року, потім була інформація березень 24-го. Зараз поки що це питання відтягується. Чи можна було пришвидшити? Цілком можливо, але, ну, знаєте, ми вже сприймаємо ситуацію, як вона є. Давайте далі поговоримо про далекобійне озброєння, власне, про «Атакамс», але спочатку невелика інформація. США дозволили Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по Криму. Про це пише видання The New York Times із посиланням на представників у Пентагоні. Ба більше, саме для цього ці ракети і призначені, пишуть американські журналісти. І Сили оборони України вже щонайменше двічі випускали «Атакамс» по російських об'єктах. Україна використала ракети більшого радіусу дії увечері у вівторок, щоб завдати удару по російських військах у портовому місті Бердянськ, заявив високопоставлений чиновник США, який побажав залишитися анонімним під час обговорення оперативних питань. Також соціальні мережі в Україні повідомляли про великі пожежі та вибухи минулого тижня на військовому аеродромі в Джанкої в Криму, який, за словами двох офіційних осіб США, був ціллю «Атакамс» далекої дії. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, власне, ми вже використовуємо «Атакамс», які нам давали Сполучені Штати раніше, але це були ракети невеликої дальності. А якої зараз ми отримали? Куди ми зможемо доставати? Ну, відносно невеликої, 160 кілометрів. Відносно, але все одно. Дальше, ніж точка У. Насправді, трохи, але трошки далі. 300 кілометрів, очевидно, зараз стоїть питання про передачу нам цих ракет. Тобто ми знаємо, що там різні є, значить, в них можливості. І зараз стоїть питання про передачу максимальних. Максимальна дальність для «Атакамс» – це 300 кілометрів. А це, в принципі, окупований Крим повністю від позиції в Херсонській області. Це і всі території Донецької, окуповані території Донецької, Луганської, частини Херсонської, безумовно, Запорізької і так далі. Тобто всі окуповані території Російської Федерації ми можемо діставати цими ракетами, якщо 300 кілометрів. А попередні отримання «Атакамс», які ми отримали секретно,
Наскільки це от важлива допомога? Ну, давайте ми згадаємо, що ми цих ракет очікували, знаєте, як вундервафе. От як ми кажемо про F-16, коли ж буде F-16, коли вже нарешті, а чи переламати ситуацію на фронті, отакі питання весь час лунають. То так само були питання щодо атакамсів. Ну коли ж, от де той пакет, де ми побачимо, що це атакамси вже в розпорядженні Збройних сил України. Ну от зараз ми побачили, що не в розпорядженні Збройних сил України. Тобто те збільшення можливості для ураження об'єктів у противному тилу російської армії. А це багато чого. Це аеродроми, от ми бачимо, Бердянськ, Луганськ, Джанкой. Бо на Джанкої минулого тижня був удар, там знайшли рештки атакамсів, які б могли б свідчити про те, що був задуман удар саме цими ракетами. Штаби, склади, скупчення військ, ну, в принципі, все, що вирішить наше командування уразити, то і буде ціллю для атакамсів. Всі кажуть про так зване Кримське місто. Ну, от, зокрема, можливо, ми побачимо обстріл Кримського мосту цими ракетами. А здатні вони знищити цю конструкцію? Ну, це питання. Зараз багато кажуть про те, скільки ракет треба для того, щоб знищити. Я не готовий стверджувати, що там 20, 10, 30, 40 чи 50 ракет його знищать. Тут головне просто завалити йому проліт для того, щоб він його неможливо було відремонтувати в стислі терміни. Повністю його знищити, ну, очевидно, неможливо. Так що просто він щез, тобто залишилися лише опори. Це можна лише підірвати його послідовно по всій довжині. А важливість руйнування більше психологічна? Ну, наразі, коли вони будують залізницю від Ростова до Крима, ми знаємо про цей проєкт, який, на жаль, просувається, і то вони самі розуміють, що, очевидно, так званий Кримський міст, він вже не жилець на цьому світі. Тому вони будують альтернативні шляхи. Якщо вони добудують його раніше, ці шляхи, до того, як ми знищимо Кримський міст, ну, зробимо його, скажімо так, таким, що його неможливо буде використовувати, то, очевидно, в них буде адекватна заміна. Ну, ви самі кажете, що, власне, незрозуміло, скільки потрібно буде ракет для того, щоб знищити цей Кримський міст ракетами «Атакамс». Але от російські пропагандисти, вони, ну, знову ж таки, називають червоною лінією передачу Сполученими Штатами нам цієї зброї. А чи не перебільшимо ми взагалі значення і ми, і вони от цих ракет? Ну, ми з вами спілкуємося про «Атакамс» як про явище, тобто в цілому. А так, якщо казати стосовно їхнього значення на полі битви, ні. Ну, все працює в комплексі. Ми не виграємо війну лише атакамсами, і ми не виграємо війну лише F-16. У кожного озброєння, у кожної, скажімо так, техніки є власна ніша, є власне призначення і є власне використання. Припустимо, якщо ми скажемо про атакам, знову ж таки, повертаючи до цієї теми, використали ми там атакамс по об'єктам Чорноморського флоту. Винищили батарею С-400, там дивізіон С-300, знищили пункт бойового управління, уразили казарму там з військовослужбовцями, далі там вдарили по одному об'єкту, а продовження? Тобто, ну, має бути певне продовження. Тобто, оці ці удари по Криму, зокрема, вони мають бути частиною якоїсь загальної операції. Я наведу приклад, коли ми минулого року чули про Тарханкут, про вишки Бойка, так звані, де були знищені так само радіолокаційні засоби ворога. Чим це закінчилося? Це закінчилося ударом по штабу Чорноморського флоту. Це закінчилося ударом по заводу, де були знищені кораблі. Тобто ми створили дірку в протиповітряному захисті над окупованим Кримом і завдали нищівних ударів. Оце була операція. Тобто вона створила, скажімо так, закінчену історію. Так само і тут. Використовуємо атакам не для того, щоб просто їх використати, а для того, щоб в комплексі що зробити далі. Тоді, в принципі, воно буде мати значення. Ви цікаво так сказали, зробили дірку. Виходить, що протиповітряні системи росіян не здатні перехопити «Атакамс»? Не існує такої ракети, яку не здатна була перехопити система ППО. Взагалі не існує ніякої. Ми пам'ятаємо, що там Російська Федерація казала, що кинджал – це вундервафи, неможливо збити, збивають. Циркон – там щось страшне, теж не можна збити, і теж збивають. Не існує такої ракети, яку зробила людина, не рептилоїд там, з Марсу, так, там, чи з іншої зоряної системи, яку б людська система ППО не могла збити. «Атакамс» можна збити. Тобто це, попри те, що це балістична ракета, і, ну, фактично балістична ракета, там є певні особливості у неї, але, скажімо так, вона за своєю суттю це балістична ракета. І відповідні труднощі щодо збиття цієї ракети, вони присутні.
Це відносно велика швидкість. Відносно. Це не чемпіон за швидкістю. Тобто є балістичні ракети значно більш швидкісні, ніж атакамс. Можна збити, але тут же ж питання стосовно використання. Атакамси ми знищили батарею С-400, знищили. Не збили. Ну, тобто це питання, скажімо так, захисту та нападу. Деякі країни не надають нам певне озброєння, тому що бояться прямого конфлікту з Росією. Власне, і Сполучені Штати нам тоді не давали атакам з великої дальності, тому що боялися наслідків. Але зараз дали. Це та червона лінія, яку все-таки вони переступили і не бояться далі. Ну, то що змінилося в їх позиції? Знаєте, оце малювання червоних ліній, насправді, це ознака цієї війни. Скільки цих червоних ліній було намальовано? Ну, давайте ми згадаємо. Тобто, ну, не дай Боже, Україна вдарить по Криму в принципі. Ну, щось страшне буде. Ну, точно вдаримо ядерною зброєю і весь мір в труху. Вдарили по Криму 9 серпня 22-го року по аеродромах в Сакі. Нічого не случило, не сталося. От, не дай Боже, Кримський міст, хоч одна пилинка впаде з того Кримського мосту, от точно щось відбудеться страшне. 8 жовтня, так, 22-го року завалили, значить, проліт в тому Кримському мосту без атакамсів, без нічого. Нічого не сталося. І так далі всі ці червоні лінії, вони зміщуються, перетворюються на коричневі, дуже рідкі. Захід починається думати, що, в принципі, не так все і страшно. Чи означає це, що все-таки канцлер Німеччини Олаф Шольц надасть Україні і Тауруси? Я не розумію, в чому полягає його впертість, чому він не надає цих Таурусів, тому що ми з вами, і тільки з вами, там були розмови, що от атакамс приїду, тоді точно Шольц наважиться і дасть нам цих Таурусів. Ні, ну поки що наважується і надає. Я щиро думаю, що все-таки вдасться його вмовити, хоча сам по собі Таурус теж не є вундервафе. Так само його треба буде використовувати в комплексі з чимось. Ну, але тут треба подякувати Німеччині за інші речі, які вони для нас роблять. Давайте далі поговоримо про новітнє озброєння, чи отримає його Україна, але спочатку подивимось матеріал. Армія США розмістила лазерну зброю за кордоном. Дві високоенергетичні установки полюватимуть на ворожі безпілотники на Близькому Сходу. Спроби поставити керований потік фотонів на службу військовим розпочалися ще понад півстоліття тому. І нині, схоже, розробники дійшли до межі, коли ідеї з фантастичних блокбастерів таки втілюються в життя. Зокрема, нещодавно про успішні випробування заявила Великобританія, Франція, Ізраїль, навіть Білорусь. І та хвалиться, що працює над підкоренням бойового лазера. Хто лідирує у цих інноваційних перегонах і коли лазерна зброя може з'явитися в наших військових? Далі в нашому матеріалі. Американські військові лазерами полюватимуть на зграї дронів, що загрожують їхнім базам за кордоном. США вперше визнали, проводять оперативну оцінку роботи двох бойових протиповітряних установок P-Hell Locust потужністю 20 кВт. Першу ввели в експлуатацію у листопаді 2022-го, а другу – цьогоріч. Точне місце розташування комплексів не повідомляють, однак у Міністерстві оборони натякнули – це Близький Схід. Окрім того, лазерні гармати вже встановлюють на есмінцях. Нинішнє покоління есмінців ВМС США нестимуть Геліос. Це, мабуть, найбільше, що вони можуть живити і охолоджувати. Три есмінці, які нині будуються, матимуть більше резервної потужності та зможуть підтримувати лазер потужністю від 150 до 300 кВт у межах власної потужності. Лазерна зброя перетворює електричну енергію на інтенсивний потік фотонів, які можуть над високою температурою пропалювати різні матеріали. Наприклад, корпус дрона з вуглецевого волокна, корпус ракети або міномета, чи навіть невеликого човна. На її розробку США щороку витрачають мільярд доларів. Такі інвестиції мають окупитися дешевизною експлуатації, близько 10 доларів за постріл та високою точністю. Ось чому отримати власну зброю спрямованої енергії прагнуть чимало держав. Серед них Велика Британія, Франція, Ізраїль, Німеччина, Китай, Росія. Навіть Білорусь напередодні заявила, береться до розробки. Однак не всі можуть похвалитися високими досягненнями. Адже окрім самого лазерного променя, важливі ще високі технології наведення та утримання цілі. Це нове фактично існує у вигляді прототипів у тих винаходах, котрі ми бачимо на Заході. І, чесно кажучи, ми не бачили аналогічних підходів щодо концентрації
чи стабілізації лазерного обладнання в такій самій деталізації чи якості, якщо ми говоримо про південно-східний азійський регіон. Це технології, котрі насправді у світі впевнено лідирують саме у західному світі, у тому світі, котрий є союзниками України. Про успішні випробування прототипів лазерних гармат повідомляли Німеччина і Франція. Близька до прийняття її на озброєння армія Ізраїлю. Нещодавно вразити безпілотник у морі вдалося британській променевій Dragonfire. Попри всі недоліки, а це висока енергоємність та примхливість щодо погодних умов, англійські вояки бачать у лазерних променях великий потенціал. Зараз під час запуску ракету такі міста, як Київ та інші ракети Patriot та інші ППО, збивають їх тоді, коли можуть. І якщо вони вибухають над заселеною місцевістю, то уламки падають і завдають супутніх збитків та людських жертв. Якщо ми зможемо збивати крилаті ракети вартістю 1 000 000 фунтів там, де хочемо, та ще й ударом, який коштує 10 фунтів, то це не лише економічно вигідно, а й змушує ворогів подумати двічі, навіщо запускати ракету вартістю 1 000 000 доларів, якщо знаєш, що вона нічого не заподіє. Тим часом українські журналісти знайшли оголошення, що в Росії продаються китайські лазерні установки Lightblade-1, нібито здатні захищати від атак дронів промислові та навіть військові об'єкти. Вартість такої системи – 1 200 000 доларів. І поставити її обіцяють за півроку. Експерти кажуть, у Китаї справді випускають широкий асортимент технологій, зокрема й лазерних. Однак саме протидронові це новинка, і перевірити, чи справді вони мають заявлені показники, неможливо. До всього сумнівають, що отримати такі пристрої можливо у законний спосіб, та ще й у великій кількості. Адже з осені 2023 року КНР заборонила експорт товарів подвійного призначення до Росії та України. Певні лазерні установки потужністю більш ніж не можна експортувати з Китаю, не довевши кінцевого користувача, і це все відбувається з дуже ретельним експортним контролем зі сторони партії Китаю. Тож, коли ми говоримо про можливу появу такого обладнання з Китаю до інших країн, це або жорстке порушення санкцій самого ж Китаю, тому що вони ретельно за цим слідкують, або це факт певної контрабанди чи неофіційного постачання обладнання. Експерти вважають, лазерну зброю у дії радше можна буде побачити в Україні. Адже розв'язана росіянами повномасштабна війна дала потужний поштовх до застосування інновацій та, по суті, надала можливість випробовувати їх у реальних умовах. Тим більше Велика Британія вже повідомила, що працює над тим, щоб до того надіслати прототипи Dragonfire в Україну. Навіть якщо вони не будуть вдосконалені на 100% до прийняття їх на озброєння у своїй армії у 2027 році. Анна Басова, Ольга Жиде. Детська подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Денис Попович, військовий глядач, гість сьогодні нашої студії. Пане Денисе, лазерна зброя. Майбутнє вже прийшло, чи це просто ще прототипи, які треба доробляти і доробляти? Майбутнє майже тут, на порозі. Ну, хоча, в принципі, лазерна зброя, вона ще в Радянському Союзі. І вона розроблювалася, і виготовлялася, там були прототипи. Щоправда, це було не те, що от зараз ми кажемо, Dragonfire, знищення ракет, ну, чогось матеріального. Це була така засліплююча лазерна зброя. Тобто є спалах лазеру, і солдат, людина, там, яка в оптичні прибори спостерігає там за позиціями, вона отримує опік ока. І от подібні, до речі, системи вони використовувалися на Донбасі. Вже під час російсько-української війни, тобто росіяни використовували подібні системи, і наші прикордонники, які оптикою спостерігали за позиціями ворога, вони отримували травми очей. І є конкретні випадки, є конкретні люди, які все це відчували на собі. Але зараз ми кажемо про лазерну зброю, яка буде знищувати щось, ну, зокрема, дрони. І тут треба розуміти, що, в принципі, це зброя майбутнього. Там не лише дрони вона може знищувати, вона може знищити ракети. Бо це ж промінь, він має швидкість світла. Це швидше, ніж будь-яка ракета. І гіперзвукова, і надзвукова, ну, абсолютно. І навіть снаряди, і навіть міни в польоті. Тобто, в принципі, були системи, які теоретично можуть знищувати снаряд, коли він наближається до своєї цілі. Наша журналістка сказала про те, що зараз Британія хоче нам надати прототип такої зброї для тестів. Наскільки це можливо? Цілком можливо, якщо це ж заявляв міністр оборони Великої Британії. Тобто це, в принципі, офіційна заява. Цілком можливо, і питання, коли це станеться.
Зараз Україна, хочемо ми цього чи ні, вона є полігоном для виготовлення і для випробувань різних систем озброєння. Чому б не лазер? А власне, ми можемо зробити? Ну, я ж кажу, що в Радянському Союзі були розробки, але вони торкалися от засліплення. Тобто це такий нелетальний, скажімо так, лазер. Теоретично можемо, але я не чув, щоб у нас були розробки, ну, принаймні станом на початок широкомасштабного вторгнення, щоб ми розробляли подібні системи. А взагалі? Конвенційна зброя є, тобто лазерне наведення. А от той лазер, про який зараз ми заведемо розмову, тобто знищення матеріальних об'єктів, я такого не чув, щоб у нас були такі розробки. А взагалі, за от останні два роки, наскільки наше ОПК розвинулося? В плані виготовлення дронів різноманітних. Величезний крок вперед, навіть 10 кроків вперед. Бо я скрізь навожу приклад морських дронів. Величезне значення на морі. Тобто, фактично, ми задали поразку регулярному морському флоту Російської Федерації. Класичному флоту з кораблями. За допомогою дронів, які безекіпажні, які зараз фактично забрали цей флот новоросійську. Вигнали його з Криму. Тобто це велика перемога і це свідчення того, як новітні технології можуть вирішувати питання на полі бою. Далі в ПВ дрони, далі в нас далекобійні дрони зараз масово використовуються. Удари по НПЗ буквально цієї ночі. Зайвий тому приклад. Тобто величезний крок уперед якраз у питанні виготовлення різних дронів. І поля бою, і стратегічних, і безекіпажних морських, і навіть підводних дронів. Зараз є інформація про те, що публічно вони були представлені. Це перший аспект. Ну, друге, те, що ми зараз намагаємося працювати над ракетними технологіями і виготовлення снарядів і боєприпасів натівського зразка. Дрони можуть замінити ракети? Це, знову ж таки, комплекс. Різне. Трошки різне. Навіть якщо ми, знову ж таки, привожу приклад заміни. Зараз ми знаємо, що в умовах нестачі боєприпасів FPV-дрони дуже сильно допомагають нашим бійцям. Що зробили росіяни? Вони почали на танки наварювати, значить, ці листи з сараїв, да, такі гусеничні сараї вийшов. Все, він вже для FPV-дрону він невразливий. Треба знову ж таки повертатися до використання боєприпасів артилерії, ПТРК, мін. Тобто от вам приклад того, що кожен засіб має своє призначення. Ну, до речі, ви згадали НПЗ, я сьогодні перед ефіром бачив фотографії з Росії, вони теж захищають свої НПЗ от таким чином, облаштовуючи навколо цих цистерн, ємностей, такі сітки. Чи може це захистити НПЗ від наших далекобійних дронів? Теоретично може. Вони це роблять. Такий мангал над НПЗ, грубо кажучи. Ну, теоретично може, але ну, я думаю, що придумують, яким чином можна подолати ці засоби захисту. Якщо використати, наприклад, акумулятивний снаряд? Ну, сітка, в принципі, вона і приймає на себе. Тобто, якщо ви бачили увішані, скажімо так, такими решітками броньову техніку, це саме проти кумулятивних засобів, кумулятивних зарядів. Заводи з виробництва європейського закордонного озброєння, видів озброєння, які мають розташуватися на території України, перспектива зараз яка? Коли ми зможемо вже виготовляти це європейське і закордонне озброєння? Ну, це складне питання, оскільки ми не знаємо, в якому стані зараз ці проєкти. Тобто ми знаємо, що є наміри, є відкриття філіалів, є конкретні навіть підписані документи. І десь навіть вони закладалися, ці заводи. Але де саме, ну, ми зараз цього не знаємо і, очевидно, ми цього не повинні знати, оскільки ця інформація має бути в закритому доступі. Ну, з міркувань безпеки. А ми зможемо своїми власними силами, якщо будуть працювати ці заводи, буде наше ОПК працювати на повну потужність, закрити наші потреби на фронті? Це складне питання, насправді, оскільки треба розуміти, проти кого ми воюємо. Ну, лише Російська Федерація, вона заявляється, що вона здатна виготовляти близько 3 мільйонів снарядів на місяць. Чи зможемо ми покрити цю потребу? Питання без допомоги партнерів. І ресурсно, скажімо так, у нас, ми дуже поступаємося в ресурсах перед Російською Федерацією. В розмірах, в ресурсах, в кількості людей, в кількості потужностей. Тобто це питання складне. Я не можу дати однозначну відповідь. Головне те, щоб ми могли максимально задовольняти ці потреби, для того, щоб ми менше залежали від допомоги наших партнерів. Ви згадали Росію. Власне, в Сполучених Штатах поділилися інформацією, що
зараз Російська Федерація виробляє більше озброєння, ніж їй потрібно на фронті. І вони це озброєння відправляють в склади. Як ви вважаєте, наскільки швидко вони взагалі стали от на військові рейки? Ну, вони почали ставати на військові рейки ще в 22-му році, коли вони зрозуміли, що війна не йде як бліскрік. Побачили коаліцію «Рамштайн», побачили послідовну допомогу Україні від партнерів, від США, Європи, інших країн. І вони почали ставати на військові рейки. Тобто вони вже розкрутилися, на відміну від Європи і на відміну від Сполучених Штатів Америки. Ну, 24/7 працюють підприємства в 3 зміни, вкладаються гроші. Тобто зараз Російська Федерація має військову економіку. І третина бюджету йде зараз на війну у них. Навіть за рахунок там соціальних потреб, житлово-комунального господарства і так далі. Зараз вони заплюють війну. Але тут треба розуміти, що очевидно це, якщо не максимум, то вже близько до максимуму, те, що може робити Російська Федерація. А у Європи і у наших партнерів ще є потенціал. Тобто вони ще можуть наростити виробництво, і будемо очікувати, що так воно і станеться. Те, що зараз ви кажете, це казав Борис Пісторіус. Так. Він зробив таку заяву, і це свідчення того, що Російська Федерація, ну, вона вже розкрутила свою промисловість, і зараз вона вже працює, в принципі, на те, щоб створювати запаси. Але це сигнал для Європи чи ні? Безумовно, це сигнал. Ну, зараз ми бачимо, що вони прокидаються. Йдуть заяви щодо збільшення виробництва, йдуть заяви щодо переходу на військову економіку. Це Ріші Сунак заявив, що буде перехід на військові рейки. Навіть якщо згадати останню зустріч в Брюсселі, міністра закордонних справ країн-членів НАТО, на початку квітня вона була, то там вже є усвідомлення, що навіть треба менше залежати від США. Давайте ми створимо фонд допомоги для України, там, попри те, що там є свої складнощі, є сумніви, що зможуть наповнювати, великі сумніви. Але, в принципі, є заяви і, в принципі, є про це розмови. Там, де розмови є, там і може справа наступити. Для того, щоб менше залежати від країн, де можуть бути змінені, скажімо так, політичні умови. Пане Денисе, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Будемо раді вас бачити ще. Дякую. Я нагадаю, що це був Денис Попович, військовий оглядач.